Я все відробив до кожного долара, точно. В апріорі я не хочу бути тренером. Привіт, більше мені не дзвонь. В Ужгороді я закисаю. Вітаю, друзі! Це продовження нашої рубрики «Або-або». І сьогодні у нас в гостях селекціонер футбольного клубу «Карпати» Михайло Кополовець. Міша, вітаю. Привіт. Рік без дівчини чи рік без футболу? Блін, ти одразу таке складне питання задав. Рік без дівчини, хай буде. Чого? Щоб без футболу взагалі ніяк так? Ні, ну футбол – це ж наша життя, наше життя, воно в серці, в принципі. Ну, я, чесно, важке питання, але… А може по півроку? Без дівчини теж важко, але футбол – це така штука, від якої я не зможу відмовити. Полювання з Денисом Кожановим чи піти на гриби з Артемом Федецьким? На гриби з Федецьким. Ну, тому що полювання – це треба когось там вбивати, я такий чоловік, який не зможу там вбити тварину, навірно. Закарпатське вино чи грузинська чача? Закарпатське вино. Я закарпатець, звісно, я буду підтримувати наших людей і нашого виробника, тому, звісно, вино закарпатське. Плюс вино є хороше в Закарпатті, куча винограда класного, звісно, вино я б випив, грам 100. Я не роблю, але в мене є друзі, які роблять вино, і у них є виноградники, і різні сорта, там чача, там та водка. Ну, не наш чача. Чого будемо працювати, щоб таких моментів було якомога менше? Але, звісно, що я би вина випив краще. Було таке, що я трошки вина привіз, ну, у нас не всі були готові його випити. Ну, це така історія, всі про неї знають. Приніс дві баклажки вина з Закарпаття і не знаю, щось, чи воно було, чи наші пацани були слабі, чи вино погане, ну, потравилися. То десь було там за 3-4 дні до ігри, ми щось там по бокальчику випили, а може і по два. Але ну, було таке, що я привіз вино і та сам, трошки получив по шапці. Після Кополовця вона, батьки так. У молоді часи сходити перед матчем в церкву чи після матчу в фешн? Ні, перед ігрою в церкву, тому що для футболіста, для будь-якого спортсмена духовна підтримка – це дуже важливо. Це не зря я тоді сказав. Перед кожною ігрою ходимо в церкву. Ми ходили в церкву, ну це дійсно так, тому що коли ти ходиш в церкву, це ти получаєш якесь благословіння, і ти якийсь, от для мене це діяло так, що я спокійний на ігрі, я знаю, я помолився, іду з чистим серцем і знаю, що Бог нам завжди допомагав. Тому ця фраза так пішла, я тоді говорив, і зараз, я думаю, на футбольне поле, коли футболісти виходять, коли ти помолився, навіть якщо ти не йдеш в церкву, ну ця підтримка духовна і благословіння, воно дуже сильно допомагає психологічно. От недавно я у Львові заходив в церкву, і там навіть людина, яка там була в церкві. Ні. Це просто людина, яка молилася. Він підійшов до мене і каже, можна як ми, там, ви закінчите, щоб ми сфотографували? Скажу, без проблем. Мені це, звісно, приємно, тому що, ну, бачиш, людям вона так сподобалася. І, в принципі, мені приємно, що нас десь люди не забувають. Комфортніше місто для життя – Ужгород чи Львів? Я думаю, що Ужгород більш спокійніше місце, таке вимірне, спокійне, там нема стільки людей, мається в думі, ну, нема тої суєти. Львів більш, тут більш можливостей у Львові, ну, мільйонний город. Звісно, Львів, ну, знаєте, я можу бути у Ужгороді, я закисаю. Якщо я дуже довго в Ужгороді, то мені стає скучно. Якщо я дуже багато днів у Львові, то я такий, в мене, ну, немає енергії. Львів забирає енергію. Коли ти, ну, я більш такий, знаєте, я ходжу там в центр з пацанами, з друзями, десь ходжу, десь общаюся і трошечки потім виматую. А в Ужгороді, ну, це мій дом і це таке місце сили. Але за Львовом я теж скучаю. Тому я не можу сказати, що Ужгород там 100% ну, цей город, де я народився, але Львів я теж сильно дуже люблю, тому що цей город дав дуже багато мені. І багато людей в Ужгороді залишилось. Дуже багато людей залишилось, які приїхали, їхали кудись, тікали від війни, а побачили, що таке тихесеньке місце, таке сімейне. Тому йому багато людей, там, і футболістів там женилося, які приїжджали в Закарпаття поіграти, знаходили собі дівчини і женилися, оставалися жити в Ужгороді. Тому такий маленький, дуже гарна локація. Локація, мені іноді в Будапешт було скоріше поїхати, ніж у Львів, розумієте? Ну, це правда, розумієте, у Львові, поки переїдеш за карпатські дороги, там, ну, львівська частина дорог завжди була краще. А у нас ужас, і це, коли виїжджаєш там на автобан, так переїхав границю і їдеш в Будапешт, там 360 кілометрів, ну, дорога дозволяє тобі це. Тому іноді скоріше поїхав у Будапешт, ніж у Львів доїхав. Суперсила – бути невидимим чи вміти літати? Ну, я би краще був невидимкою, чим літав. Було б цікаво, да, в роздягальню суперника перед матчем зайти, послухати, що він сказав, прийти, сказати новому тренеру. Не тільки в роздягальню суперника. Тут, ну, ти много куди можеш заходити. Тут ти много куди можеш заходити, коли ти невидимий. А літаєш, ну, літаєш мене. Зустрінеш з чим там зустрінеш? Самольотом зустрінеш? З голубом. Ну, таке. А коли ти невидимий, ти, ну, тут, тебе багато перспективи.
Бути красивим чи розумним? А не можна і красивим, і розумним? Так, тобто, не як зараз. Так не виходить? Ну, звісно, що коли ти розумний, то, мабуть, ти і красивий. Але це, по суті, була ілюзія вибору. Місяць без улюбленої страви чи без улюбленого напою? Я думаю, я теж люблю поїсти, і якщо там я щось не буду пити, там, не знаю, якусь колу, хоча я там не скажу, що я там сильно люблю колу, але... А який улюблений напій? Апельсиновий фреш. А страва? А страва – олів'є. А з горошком чи з кислим молоком? Максимально просто. Да, я з горошком люблю. Мама моя знає, кажу, мам, давай ми будемо робити олів'є не тільки на Новий рік. Кажу, ну це салат, всі його роблять тільки на Новий рік, образно говоря. Ну, переважно на свята. Я кажу, мам, ну чо, а чо, ну давай ми можемо, там, кажу, суботу його робити. Тому що я люблю цю страву, тому мама робить мені іноді там чаще, точно, ніж два рази в місяць. Я приїжджаю додому, вона завжди каже, ти будеш олів'є? Давай. Стати тренером жіночої команди чи стати тренером Миною? Я чесно тобі скажу, що я не дуже сильно хочу бути тренером, я взагалі ніколи не здавав на ці ліцензії, тому що це дуже тяжка, неблагодарна робота. От дуже сильно, розумієш? Ну це дійсно так. Я бачу, як біля я бачу багато і знайомих з тренерами, як вони тухнуть із-за того, що десь немає результату, переживання. Це дуже, дуже важка, неблагодарна робота. Тому взагалі в апріорі я не хочу бути тренером. А якщо вже там був би вибір, звісно, жіночої команди, мені кажеться, в чоловічих командах я бачу все, а в жіночих, ну це, мабуть, було б щось цікавіше набагато. На Різдво кутя чи вареник? Ну, давайте кутя, бо це більш така страва, яка більш під Різдво, там, мабуть, асоціюється з Різдвом. Хоча і вареники теж, але, мабуть, давай кутя хай буде. Знятися в рекламі IT за $3000 чи в рекламі пива за $1000? Ну, я знімався в рекламі IT, це було дуже важко, взагалі щось для мене непонятне, взагалі куча слів, яких я не розумію, тому лучше... Я шукаю embedded розробників в Automotive Team. Там, а з пивом тут намного проще і цікавіше. Тобто менше, краще менше заробити, але щось простіше. Думаю, так. Ми вже в своїй житті всі свої гроші, що могли, заробили. А як взагалі в IT знімалися в рекламі? Ну, важко. Мені, я підписав там контракт на 4 години мав знімати, а знімали 10 годин. Рівно 10. Ну, це просто ужас. Це саме важка, мабуть, в моєму житті, саме важка реклама. І взагалі перед камерою працювати було важко, коли ти не розумієш, про що ти говориш. Якісь слова, якісь інтонації, це взагалі непонятно. І, чесно говоря, коли ми знімали, і коли я знімався в цій рекламі, я вже 3 рази уходив, кажу, мені не треба ні грошей, не хочу от просто це. Я прийшов в 9 рано, ушов, мабуть, в 11 ночі звідси. Це дуже важка була робота. І ці гроші всі були реально зароблені чесно. І я все відробив до кожного долара, точно. Сеньор-рекрутер в Intellias чи middle-developer в SoftServe? Ну, видиш, от ти сам все зараз сказав, і що я маю з цього поняти? Я пам'ятаю, що я ці слова говорив, але що вони значать, я не знаю. Рекрутер. Ти говориш ці слова, а мені аж блювати хочеться зараз, бо чесно. Бо я того рекрутера слухав десь пару годин. Сеньор-рекрутер. Я сеньор-рекрутер. Сеньор-рекрутер. І розумієш, коли ти маєш щось об'яснити там людям, а не розумієш, про що це, ну вони ж мені не об'ясняли. Ти говориш словами, там якусь інтонацію, що ти говориш, що я маю донести людям, сеньор-рекрутер, там дебендит і якісь там слова, ну це ужас просто. Понімаєш, так що якщо є можливість передати тим пацанам привіт, привіт, більше мені не дзвонять. Бути успішним у фінансовому плані чи не мати відбою від дівчат? Ні, в фінансовому плані, звісно, бути успішним, тому що якщо ти будеш в фінансовому плані успішним, то дівчата будуть липнути як бджоли на мед. Заробляти $1 мільйон в місяць чи $1 мільйон в день? Мільйон гривень в день. Я люблю нашу валюту, долари та грязні бумажки. Міняти, ходити і так далі. До гривнями. Підписуйтесь на YouTube-канал Львівських Карпат, ставте вподобайку цьому відео та натискайте на дзвінок.